Армія Росії на Покровському напрямку намагається створити кільце для українських захисників. Сирський пояснює, там ситуація вкрай складна. Усі подробиці, а також зведення по інших відтинках фронту, дізнаєтесь в цього випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець, підписуйтесь, ми починаємо. Трішки більше як 6 кілометрів лишилося росіянам, аби замкнути українські збройні сили у котел. Принаймні про це свідчать дані карти війни Deep State. Йдеться про район Невельського та Покровського напрямку. Росіяни вирівнюють фронт після захоплення Карлівки, зазначають наші військові. У дописі йдеться, що окупанти тепер зможуть зробити свою логістику більш безпечною для наступу на Мирноград та Покровськ. Українські захисники натякають на те, що, ймовірно, готуються відступати з цього напрямку. Так, Станіслав Бунятов заявив, що війська РФ штурмують у напрямку Жилане перше з Галицинівки. Саме Галицинівка, згідно із картою Deep State, під контролем України лише на півдні. Решта території або окупована, або у сірій зоні, тобто там ідуть бої. У напрямку головного удару ворога ситуація складна, але всі необхідні рішення на всіх рівнях приймаються негайно. Попри те, що ворог має перевагу в кількості озброєння та людей, завдяки нашим воїнам зазнає відчутних втрат, заявив головком Олександр Сирський, коментуючи ситуацію на Покровській ділянці фронту. Видання The Telegraph пише, що РФ може захопити Покровськ вже у вересні. Позаяк, за інформацією у статті, Україна вивела свої елітні підрозділи з Донбасу, щоб наступати на Курщині. Також медіа зазначає, що якщо Покровськ буде окуповано, це серйозно ускладнить логістику українських військ навколо Торецька, Часового Яру, Слов'янська, Краматорська та Константинівки. Тим часом Американський інститут вивчення війни відзначає ефективність курської операції. У свіжому звіті йдеться, що РФ передислокувала кілька підрозділів з Покровського відтинку. Отже, оперативний тиск від українського вторгнення в Курську область впливає на російські операції у всіх секторах, зазначають експерти. Нині, за даними Осінд-аналітиків, російські війська здійснили незначне просування у східну частину Григорівки, що на північ від Часового Яру. Ворог впродовж минулих двох діб намагався наступати біля Калинівки, Іванівського, Ступочек, Андріївки, Кліщіївка та Предтечного, йдеться у звіті. Міноборони Росії також заявило, що їхні війська захопили село Сєверне, що на схід від Торецька, але фахівці інституту не виявили підтвердження цих заяв. Південна вісь фронту. Позиційні бої продовжилися на заході Запорізької області, але жодних доказів про зміни на лінії розмежування не було. Російський воєнкур заявив, що їхні армійці захопили українську позицію і два лісові масиви на північ від Рободиного. А так виглядає ранок на Вугледарському відтинку. Ці кадри опублікувала 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Офіційні особи України повідомили, що 31 серпня ЗСУ відбили кілька російських атак у невказаних районах Херсонського напрямку. За даними речника оперативно-тактичного угрупування Харків Віталія Саранцева, наразі є певна інформація про те, що окупанти планують завести у Вовчанськ підрозділи чеченського угруповання Росгвардії «Ахмат». Далі цитую. Їхня присутність у цьому населеному пункті – це, скоріше, самопіар. Навіть російське командування не покладає на них жодних надій. Наголошую, що це самопіар, а не якісь там активні дії. Наразі військові України мають достатньо сил та засобів, щоб ефективно стримувати ворога, зауважив Саранцев. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали початок наступальних дій на Харківщині. Відважність наших воїнів вражає. Подивіться самі. Не дає пройти вообще. Лідія, блядь! Я, блядь, у кухню лінію заскочу, я того кулеметика голими руками задушу. Плохой! За минулу добу на різних напрямках фронту відбулося майже 200 бойових зіткнень. За свіжими даними Генштабу, наші збройні сили знищили ще 1350 окупантів та 10 танків. Також українські військові ліквідували 24 бойові броньовані машини та 22 артсистеми. Що ви думаєте з приводу усього почутого та побаченого? Пишіть в коментарях. Долучайтеся до обговорення з нашими іншими підписниками. А я наразі з вами прощаюсь. Зустрінемося на просторах Фабрики новин.